Наступниками Володимира Путіна на посаді президента Росії можуть стати чинні глава Міноборони Сергій Шойгу або керівник МЗС РФ Сергій Лавров. Таку думку висловив російський опозиціонер Олексій Навальний під час форуму у Варшаві. Ще один претендент – мер Москви Сергій Собянін, який, цитую, сконцентрував колосальні медійні та фінансові ресурси. Водночас Навальний припускає, що Путін спробує і надалі залишитися при владі, якщо створить конфедерацію з Білоруссю та очолить її.